Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній прибув з візитом на Закарпаття. До слова, це перший офіційний приїзд на Срібну землю. Зустрічали поважного гостя символічно біля знаку Ужгород на в'їзді до обласного центру краю. Представники Закарпатської єпархії ПЦУ на чолі з владикою Варсунофієм, а також громадськістю та журналістами. І на запрошення наших владик сьогодні маємо можливість відвідати цей прекрасний край, де ми будемо зустрічатися із студентами, викладачами Національного Ужгородського університету, будемо мати зустрічі з військовими, з лікарями, тобто підносити молитви, освячувати храм в місті Хуст. Цей непростий час випробувань війною ми повинні надихати і підбадьорювати один одного. Я відвідую всі регіони України нещодавно. Минулого тижня був і в Харкові, і в інших, в Сумській, в Одеській, в Запоріжжі протягом цих місяців. Відвідав всі східні області, і тому для мене приємно, що я зможу помолитися і тут разом з нашими вірними православними українцями за перемогу України і утвердження в Україні справедливого миру. Три дні з 24 по 27 жовтня триватиме поїздка митрополита Епіфанія Закарпаття. Програма насичена як молитовними, так і світськими заходами, які очолить блаженніший. Будемо тримати вас в курсі.